за війну наступить вже третій раз. Восени та взимку – це були дитячі іграшки. Але зараз це дійсна катастрофа. Вода піднялася вище всіх позначок, як мінімум останніх 30 років. Навіть потоп у 2013 році був на метр нижчий. Вода не тільки в тому, що після таких стихій руйнується та підлягається відновленню десь 20-30% інфраструктури підприємства. Ви бачите, все затоплено, треба багато чого міняти, поли взорвані. Звісно, весь час підтоплення воно не працює. А ще декілька місяців треба буде, щоб відновити все пошкодження майно. Але це все остається на збитках інвесторів. Пандемія, війна, перевірки ДБР, прокуратур, силовиків, а тут ще й таке підтоплення. Ризики для інвестора занадто великі. Ну що, друзі, землі вже нема, а оренду та податок на землю треба платити вчасно.